Сумський напрямок – найбільш небезпечний у північній операційній зоні. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв у відео на своєму телеграм-каналі і закликав евакуюватись населення з прикордонних районів. Ворог гатить з артилерії, мінометів, з реактивних систем залпового вогню. Глава обласної адміністрації знає, як провести цей виїзд і приміщення у більш безпечні міста. Все для цього є. Будь ласка, виїжджайте для того, щоб зберегти своє життя. Це дуже важливо. А сили оборони продовжать боронити українську землю. Наприкінці минулого тижня, відвідуючи навчання військових на Сумщині, Сергій Наєв сказав, що нині загрози повторного наступу російських військ на Сумщину немає. Вони пов'язані з кількістю ворожих сил, які знаходяться по той бік кордону. Такі сили зараз недостатні для того, щоб проводити наступальні дії. Але це не означає, що в майбутньому ворог не змінить склад цих сил і засобів. Суспільне звернулося за коментарем до прес-служби голови обласної військової адміністрації, аби отримати відповідь, чи планується евакуація населення та куди звертатись тим, хто готовий виїхати.